промивання водопровідних мереж планове, зазвичай його проводять щопівроку. Останній раз промивали перед початком опалювального сезону. За цей час, каже директор Тернопільводоканалу, у мережах назбиралось багато осаду і його потрібно позбутись. Це зумовлено в першу чергу тим, що місто Тернопіль вода повністю подається з підземних водозаборів, підземна джерельна вода, яка за своїм природними властивостями має досить високий вміст заліза. І це залізо при окисленні, воно осідає вигляд такого певного осаду на внутрішніх стінках труб, а також на днищах резервуарів чистої води, в зв'язку з чим є необхідність періодично проводити промивання і резервуарів, і труб. Окрім промивання водомереж, на водонасосних станціях планують провести ще ряд робіт. Це цілий ряд комплекс робіт. Вони, як правило, будуть проводитися в перший день зупинки. Вже на другий день вода з підвищеним вмістом хлору буде поступово подаватися в мережу. І починаючи від територій ближніх до насосних станцій, ми будемо поступово здійснювати випуск цієї води. Таким чином буде вимиватися цей осад. І по мірі, скажімо, віддалення від насосних станцій, промивка буде здійснюватися у всій розподільчій мережі. Сподіваємося, що до кінця другого дня ми зможемо промити повністю всю мережу. Вода зі звичним тиском у помешканнях тернополян з'явиться 25 квітня. Адміністрація комунального підприємства «Тернопільводоканал» просить тернополян вчасно запастись водою.